Верховна Рада наступні два дні не працюватиме, бо велика кількість хворих на ковід депутатів. Відповідне рішення ухвалили сьогодні під час засідання. І ще з трибуни парламенту лунали гучні заяви про ймовірні напади на нардепів і невизнання місцевих виборів окупованою країною-агресоркою Криму. Про деталі засідання маємо змогу розпитати кореспондентку «П'ятого» Олесю Головат. Вона зараз на зв'язку зі студією. Олесю, на кого там вже планували напад і що вони ще понауххвалювали? В Верховній Раді у котре оприлюднили плівки. Цього разу це зробив позафракційний народний депутат Гео Лерос, який заявив про те, що офіцер СБУ передав йому 6 годин записів розмов, начебто його колишнього колеги по фракції «Слуга народу» Миколи Тищенка та, цитую, «смотрящим за Києвом» Денисом Комарницьким. Начебто вони обговорювали розклади, свої взаємини із президентом України, а також із головою Офісу президента України. Ну і, зокрема, планували цей злочин. Він попросив про те, щоб Нацполіція сприймала це як офіційне повідомлення про злочин. І що у відповідь сказали представники монобільшості, прошу послухати. Чесний офіцер Служби безпеки України передав мені майже 6 годин записів розмови пана Комарницького, смотрящого за Києвом, де також є, фігурує розмови пана Миколи Тищенка. У цій розмові вони відверто розповідають про те, як Зеленський їх кришує, як кум Єрмака допомагає йому, а також, що немає важливо, вони обговорюють, як здійснити напад на мене та ще одного народного депутата. Перестаньте розбалансовувати нашу країну. Якщо у вас є будь-які факти, що або вчинення корупційного, або будь-якого іншого правопорушення вищим посадовим держави, у нас є для цього маса правоохоронних органів. І я знаю, що президент Зеленський дійсно зробив помилку. Ви казали про помилки Зеленського. І Андрій Борисович Єрмак, він зробив помилку. І ця помилка називається включення вас до партійного списку партії «Слуга народу» на минулих виборах. Сьогоднішнє пленарне засідання складно назвати плідним законотворчим. Депутати, зокрема, змогли ухвалити постанову про невизнання так званих місцевих виборів на території анексованого Криму. Проголосувало понад 260 депутатів. І також ухвалили про те, щоб замінити виплату 5 000 компенсації на бебі-бокси, як це було раніше, до липня цього року, коли скасували. Це через невиконання умов тендеру. А відзавтра у Раді запропонували посилити карантин. І наприкінці засідання народні депутати проголосували за те, щоб сьогоднішнє, а також завтрашнє засідання в сесійній залі скасувати, перейти у роботу в комітетах, а також змінили календарний план на цілий жовтень. Зокрема, наступного тижня вони мали знову збиратися у залі під куполом, але через те, що за останні декілька днів було виявлено десь понад 10 випадків зараження COVID-19 серед народних депутатів і серед працівників апарату, вирішили, що за краще буде не сходитися зараз в Раді, а працювати в онлайн-режимі в комітетах, а також між виборцями. Отож, з того, що ми бачили, за цю постанову проголосували 281 народний депутат, вони вже розходяться із парламенту, і перше пленарне засідання заплановане станом на зараз на 20 жовтня. Катю. Дякую тобі, Лесю. Це була Леся Головата, кореспондентка «П'ятого каналу» з Верховної Ради України, де розповідала нам про працьовитість українських депутатів, про чергові скандали, нові плівки Гео Лероса, ну і про те, що пішли депутати в комітети і в комісії працювати аж до майже увесь жовтень.